Випробування – це не покарання, а можливість навчитися по-справжньому розуміти життя. Щоправда, нерідко це розуміння проходить занадто пізно. Підтвердженням чого є наші сьогоднішні сюжети. Як і завжди, у цей час із вами служба порятунку. Добрий вечір. Дивіться сьогодні у програмі. Трагедія на Київщині. Беру цю Катю і вискакую з неї, круче. Потім раз по потьомках, я вже сам задихаюся. Хто не вберіг трьох маленьких дітей та чи можна було уникнути лиха? Скандал в одеському СІЗО. Чоловік знаходився, сидів на полу і стонав. Чи дійсно в установі жорстоко поводяться з ув'язненими та чи вдаються до порушень порядку самі в'язні? Фатальна випадковість, спланований злочин чи батьківська недбалість. На Київщині троє маленьких дітей загинули під час пожежі у власному будинку. Батько вважає, що трагедія на совісті дядька, який того дня мав пригледіти за племінниками. Мати ж переконана, що хату підпалили недобрі люди. А сусіди припускають, що біда сталася, бо маленькі Катруся, Максим та Денис не завжди відчували належної уваги з боку мами і тата. То за що поплатилися маленькі янголи і чи можна було попередити трагедію? Юлія Хромова слухала версії. Село Малополовицьке Фастовського району добре відомо своїми мальовничими пейзажами. Порибалити, відпочити у спокої та тиші сюди приїжджають з усіх усюд. Нині тут також тихо, але по-іншому – моторошно. Все через трагедію Левченків, яка вздригнула все село. Один роковий день обірвав родинне щастя. Про те, як було добре, нагадують лише світлини з альбома. Народження діток, хрестини та свята. Наймолодшому Денису було 2 рочки, Максиму – 3. Але улюбленицею батька була саме Катруся. Їй скоро мала виповнитися 5. Та як я надів на неї таку, типу, фату, їй сказав, ти моя королева. І постійно, вона не вимовляла королева по-людськи, а каляля. Красавиця. До дня народження маленької залишалися лічені дні. Вже й знали, що подарувати своїй принцесі. Подружжя відклало кілька тисяч гривень на ноутбук, розповідає батько. Каже, дуже хотів потішити свою Катрусю. Все йшло, як і гадалося. Ніщо не віщувало лиха. Одного сонячного дня батько, як завжди, поїхав на роботу, зоставивши своїх 3 діток на дружину та дядька. Жінка Надія разом з сестрою збиралася піти провідати батьківську могилу в поминальний день. Вона на кладбище пішла на батька покласти конфети, бабки ці, чи як вони, паски. І пішла. А дядько-то був вдома. Вона вийшла, нормально сказала. Валера. Це їхній дядя рідний покійних моїх дітей. Дядь, то є Валера. Чуєш? Я пішла на кладбище, дождись Сашка. По-людськи сказала. Він трезвий був, поки трезвий був. Малеча бавилася в своїй кімнаті. Батьки думали, що під пильним наглядом дядька. Однак той, як сам каже, прохання подивитися за малими не почув. Вона мене не просила, вообще не просила. Раніше просила, сказала, що я там в магазин поїду, там чи куди, то Валера, подивися, каже, за дітьми. Да, я дивився за дітьми. А от у цей момент вона мені нічого не казала. То, що вони на мене кажуть, нехай кажуть. Батько був на роботі. Раптом побачив брата. «З ким же діти?» – запитав Олександр. Каже, коли відповіді не почув, швидко помчав додому. А там – пожежа. З хати йшов дим, з жахом згадує Олександр. Малих не чути. В ту мить до голови лізли найстрашніші думки, зізнається батько. Бистренько відро, що воду пити у сінях було. Я льоп зразу, хоп, дитину Катю беру, перу старшу, 4-годика, золотко. Беру цю Катю і вискакую з нею, коротше. Потім раз по потьомках, я вже сам задихаюся. Дивлюся, хлопа, хорошо, що в спальню раз, а воно так, дим ще поки отак стояв, угар так, і воно ж вискакувало було дим. Я попід низом раз, хоп, дивлюся, і Максим лежить. Олександр витяг непритомних Катю та Максима з палаючого будинку. Що тільки не робив, ну я ж не доктор, я не знаю, як це воно ділається там. Ну, вони вже хрипіли. У цей момент, згадую, додому повернулася жінка. Ледотямившись від шоку, вона почала шукати найменшу дитину, сина Дениса. Коли приїхала швидка, було вже занадто пізно, зітхає Олександр. Не врятували. Це мої самі любимі діти в мірі були. Мені, я 77-го року, і 5 років назад тільки, коротше, в мене Катя появилася. І звуки чую. Чи думають, що я вже двинулась мозгами. Хай думають. Як сталася така трагедія, батьки не розуміють. У міліції ж стверджують, горіла груба.
Саме з неї почалася пожежа. Потім вогонь перекинувся на дрова та меблі, що лежали поруч. Діти перебували в іншій кімнаті, тому нічого не побачили. За попередньою інформацією, діти загинули від отруєння чадним газом. За даним фактом, нині триває досудове слідство. Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, що призвело до смерті трьох малолітніх дітей. Стаття даного кримінального кодексу передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. То хто винен у трагедії? Батьки покійних діток мають свою думку. Олександр винним називає брата Валерія. Каже, той мав наглядати за малечою. Надія ж вважає, що смерть Катрусі, Дениски та Максима була чиїмось свідомим бажанням. Хтось підпалив їх і не знаю даже. І спічок не було, спічки були всі на кухні. Іншої думки – сусіди сім'ї. Кажуть, Надя часто замикала двері зовні на засув та залишала дітей у хаті. Тож припускають, що й цього разу, коли йшла на кладовище з сестрою, могла залишити малечу під замком у полоні вогню та диму. Треба було дітей не ставлять і не запалювати, взагалі в хаті не палити. А як запалила, то гляди діти. Вони ж куди хоч полізуть, бо вони такі. Швидкі. Вони винні двох і сестрою. Оце я їх позарежу. Кажу, що вони винні. Обидві. Сашко за дітьми, а воно щось не знає. За словами сусідів Левченків, Надія не вперше залишала дітей на самоті. У сільраді, додають, батько багато працював, тож слідкувати за всім не міг. Крім того, як говорять в сільській раді, батьки нібито ледь зводили кінці з кінцями, аби прогодувати дітей. Можливо, трагедії не сталося, припускають у селі, якби сім'ї приділяли трохи більше уваги соцпрацівники. Спеціального працівника в нас немає, ну навіть довелися, як не секретар, то була я. Зараз працівників центрів соціальних служб, якщо взяти там Фастівський район, їх, якщо я не помиляюсь, 5 на весь район. А Фастівський район територіально чи не найбільший, по-моєму, він займає третє місце за територією області. Соцпрацівників і дійсно нині не вистачає, стверджує уповноважений президент у справах дітей Микола Кулеба. Саме через це на облік родин, яким потрібна допомога та супровід фахівця, потрапляють лише ті сім'ї, у яких найскладніша ситуація. Ми можемо говорити сьогодні, що є тенденція до зменшення кількості сімей в складних життєвих обставинах. Але, на мою думку, це більше викликано не тим, що таких сімей стає менше, а тим, що соціальні працівники, які до 2014 року працювали саме з такими категоріями сімей, вони були звільнені в зв'язку з кризою в країні. І сьогодні є проблема з виявленням таким сімей і надання таким сім'ям допомоги. Нині в Україні близько 60 тисяч родин перебувають на обліку Міністерства соціальної політики, як такі, що потрапили в складні життєві обставини. В цих родинах проживає понад 100 тисяч дітей, розповідає Микола Кулеба. За його словами, один соцпрацівник повинен супроводжувати до 8 родин. Тобто соціальних працівників потрібно до 10 тисяч. Нині ж таких спеціалістів близько тисячі по всій країні. Ми вже неодноразово піднімали питання на рівні Кабінету міністрів України стосовно запровадження знову фахівців соціальної роботи, саме завдання яких і було виявляти такі сім'ї. І саме першочергове завдання – це надавати допомогу. Утім, як запевняють в районній службі у справах дітей, якогось особливого супроводу родина Левченків не потребувала. Кажуть, ніяких нарікань на них відомство ніколи не мало. Сім'я родини Левченків перебувала на обліку в службі у справах дітей, як багатодітна сім'я. Відповідно вимог чи діяльності, сім'я не один раз обстежувалась на відповідність належного дотримання прав дітей. Трагедія Левченків – фатальна випадковість, впевнена патронажна медсестра Наталя. Каже, знає родину понад 5 років. Олександра і Надії вважає гарними батьками. Я нічого поганого не можу сказати, тому що і чисто, і дивилися за дітьми, і ухажували за дітьми. Менший був часто хворіючий сильно, і вона з ним дуже часто була в лікарні. Чи достатньо уваги приділяли Левченки своїм дітям і чи є їх вина у загибелі малих, стане відомо по завершенню слідства. Утім, до його результатів Олександру та Надії байдуже. Дітей їм уже ніхто не поверне, як і колишнього щастя. Біль від усвідомлення цього, здається, не вгамується ніколи. При фізичній втраті дитини батьки ніби переживають таки власну психологічну смерть.
Тут дуже важливо, щоб вони так чи інакше долучались до життя без дитини. Закопчені стіни, розкидані речі – все, що залишилося від мрій та родинного щастя, яке колись панувало у цьому будинку. Купка фотографій татусевої принцеси та двох маленьких лицарів. В'язні одеського слідчого ізолятора заявляють про жорстоке поводження із ними представників СІЗО. Ув'язненим вдалося розповсюдити інформацію про тортури з боку працівників чергової зміни ізолятора. Тим часом у пенітенціарній службі переконують, ніяких тортур не було. В установі лише вжили мінімальних, дозволених законом заходів у відповідь на агресію самих засуджених. То що сталося насправді? Дивіться далі. Надвечір 10 березня на телефон координатора уповноваженого з прав людини на Одещині Андрія Толопіла надійшов дзвінок. Схвильований голос повідомив про двох ув'язнених, які перебувають у вкрай важкому стані. Особа стверджувала, їх жорстоко побили працівники чергової зміни ізолятора. Андрій негайно вирушив до установи. Далі, звичайно, в таких ситуаціях процедура – обхід території зони несвободи. Я попросив мене проводити в карцер. Услышав звуки стона, які доносились через дверь. И потребовал, остановился возле этой двери, потребовал открыть. После того, как дверь была открыта, я увидел, что там человек находится, он сидел на полу и стонал. Также дело, что там было нечто, лужа воды. Андрій говорить, він особисто намагався з'ясувати у засудженого причину перебування в карцері і походження на тілі крововиливів. Однак чоловік знаходився у майже непритомному стані. Следы побоев выражены, причем, поскольку со времени конфликта прошло несколько часов, их внешний вид свидетельствует о том, что это побои были сильными достаточно. Я потребовал вызвать врача, был вызван врач медицинской части, который его осмотрел, который потом с фельдшером, они какую-то элементарную помощь ему попытались оказать. Но помощь ему нужно было оказывать только в условиях медицинского учреждения. Справа набуває розголосу, адже повірити у знущання над засудженими досить легко. Та от на ділі блискавично розповсюджена новина про тортури над арештантами виявиться дещо перебільшеною, кажуть в пенітенціарній службі Одеської області. Тут пояснюють, того дня бійка і дійсно сталася, коли двоє в'язнів забажали піти на прогулянку. Стоянов осужден за убийство. Момент виводу, двоє осужених не слушают младшего инспектора, что он им говорит, спуститесь вниз. Проходят дальше установленного барьера по коридору и подходят к камере. З закритої камери починають качати там якісь права. Спочатку, згадує Сергій Беньковський, охоронці намагаються відновити процедуру етипування голосним наказом. Та роздратованим в'язням байдуже, у відповідь вони, за словами посадовця, нападають на інспектора. Жорстоко б'ють ногами і взагалі погрожують спровокувати бунт в СІЗО. Стоянов починає цеплятися к дежурному. І мат через мат. Та ми вас тут всіх накажемо, ми зараз всім позвонимо. То на його вистачає, ну, зам дежурного вовремя відреагував. В общем, їх там ложать, приміняють спецсредства, приміняють резинові палки, приміняються наручники, приміняється все, як требує ця інструкція. Тобто локалізація повністю і ізолювання. Після цього їх осматривають фельдшери, їх направляють в карцер. За словами пана Беньковського, в результаті інциденту побитий інспектор зі струсом мозку провів на лікарняному ліжку майже місяць. Саме через напад на службовця, каже посадовець, до в'язнів і були застосовані спецзасоби. Відтак, в діях своїх підлеглих жодних порушень не вбачає. Тим часом, за фактом інциденту, обласна прокуратура порушує кримінальне провадження за статтею 365 Кримінального кодексу «Перевищення службових повноважень». Наразі слідство триває, поки що підозри про вчинення злочину не оголошено жодній зі сторін. Отримано свідчення від співробітників СІЗО у зв'язку з цим кримінальним провадженням в рамках його. Зараз розпочато низку експертиз комісійних судово-медичних експертиз на встановлення саме ступеню тяжкості тілесних ушкоджень. І крім того, Малиновським райвідділом міліції зараз розслідується кримінальне провадження за статтею 345 Кримінального кодексу України. Це саме насильство щодо співробітника правоохоронного органу. Разом з тим, як кажуть у слідчому органі, випадки
і тортур у закладі впродовж останнього часу не пригадують. Протягом 2014-2015 років від слідчого ізолятору до прокуратури Одеської області не надходило жодних повідомлень чи саме заяв про катування або інше нелюдське поводження з утриманими у слідчому ізоляторі. Чи буде прецедент і чи знайдуть фахівці провину представників ізолятору цього разу невідомо. Координатор уповноваженого з прав людини на Одещині визнає, напад в'язнів на інспекторів служби і дійсно мав місце. Андрій говорить, пізніше справді почув зізнання засуджених у спровокованій ними бійці. Однак наголошує, випадки застосування сили співробітниками системи виконання покарань все ж мають обмеження. Что касается действий, связанных с нанесением возможных травм, то есть применение рукопашного боя и так далее, то они обусловлены исключительно пресечением незаконных действий, создающих прямую угрозу здоровью и безопасности сотрудника правоохранительного органа или пенсарной службы, в случае пенсарной службы. Иначе говоря, когда человек проявляет агрессию и, допустим, он кого-то ударил или толкает, то его могут блокировать, соответственно, заведя руки за спину, при необходимости надев наручники, но после этого его не должны бить, так сказать, во вразумление. То знущаються чи ні над в'язнями одеського ізолятору. Навколо пункту прийому передач з півсотні рідних ув'язнених на камеру наважуються говорити одиниці. І скаржаться вони зовсім не на катування, про таке, кажуть, взагалі не чули. Нормальні умови, вони купаються, вони нічого не жалуються. Ні, не б'ють нічого, ні. Цього немає. Це чесне слово, це нету такого. Сын постоянно, вот мы купаемся, на прогулку их выводят, не жалуются, что он голодный, этого нет. Лідерами скарг серед арештантів є нарікання на міліційне свавілля, катування і знущання саме під час досудового слідства у правоохоронних органах, а не в СІЗО. На цьому наполягають і правозахисні організації та адвокати. Власними спогадами про примусові зізнання під тортурами говорить і екс-довічник Дмитро Павліченко. Чоловік стверджує, 95% в'язнів поневіряються за ґратами через упереджене слідство. Вияснили, що всі діла вас осуждають тільки по первоначальним показам. То есть вы что, приходите в милицию, что говорите, что вот вы такие преступники, что вы такие законопослушные граждане. На что вышел один парень и говорит, вы знаете, у нас никто не берет показания, просто приходит и говорит, если ты не подпишешь то, что мы тебе говорим, либо убьют, либо закопают, либо твоих родственников подставят. Як результат, пояснюють експерти, затримані нерідко змушені відбувати покарання за чужі злочини. За їхніми даними, приблизно 10% засуджених до довічного позбавлення волі відбувають не десь частка з них без вини взагалі, а частка покарання непропорційна тяжкості скоєння злочину. Можливості обжалування приговорів, яких винесено було судом першої інстанції в їх ситуації, и возможность получения помощи, обеспечения работы квалифицированного адвоката. И это то, что беспокоит больше, потому что человек, естественно, озабочен тем, что будет с ним дальше. І лише останні місця в рейтингу скарг арештанти віддають умовам утримання і відсутності належної людині медичної допомоги. Більше всього на те, що невозможно лечь даже в больницу. Ні препарати передати. Два місяці у мене сидів в одній камері з заключеним, який умер від туберкульозу. Тобто у нас маленький ребенок. Про негідні людини умови утримання арештантів заявляють і після відвідин Лук'янівського СІЗО у столиці. А от про свавілля персоналу – ні слова. Отношення персоналу? Нічого нормально. Кожній людини є якісь скарги. Є скарга певна, там скарги на медичне обслуговування можуть бути, скарги на утримання, скарги на дії там, правоохоронних органів. Це як всюди, як в будь-якому живому організмі маються відповідні скарги. Вони тут немає чого скривати. Ну то, що побиття, я з відповідальністю вам заявляю, що таких випадків в слідчому ізоляторі не було і немає. Як каже очільник київського ізолятора, ситуація з умовами утримання по Україні приблизно однакова. Тож наразі в Міністерстві юстиції переймається будівництвом нового СІЗО під Києвом і обіцяють змінити систему в цілому. Заявляють і про плани втілити в життя проєкт «Приватна буцигарня в державі загалом». Обіцяють не забути і про пострежимне життя теперішніх в'язнів.
Мы сейчас работаем, чтобы мы создали максимально эффективную систему пробации. Коли запрацює така система і як зміняться українські місця позбавлення чи обмеження волі, покаже час. Наразі ж в'язням, що мають претензії до персоналу буцигарень, спеціалісти радять усі свої нарікання викладати на папері. Всі знають, що катування відбувається тоді, коли ніхто не бачить і людина не може оскаржити, не може добитися справедливості, не може повідомити про факт катування публічно, заявити про це. Якщо людина відчуває, що відносно неї, відносно нього порушуються права людини, треба це зафіксувати на папері і отримати відповідь. Бажано спочатку на стадії начальника відділення, начальника колонії отримати, змусити отримати відповідь. Потім вже на цій базі вже можна звертатися і в прокуратуру, і можна, тому що звертаються багато осіб, які перебувають під вартою, говорять, що їх катували, щось з них не знущалося. І це відбувалось колись. Ну і як можна довести? За підрахунками експертів, нині за ґратами знаходиться понад 250 тисяч українців, багато з яких про катування у буцигарні знають на щуток. 70-та зафіксована колонія, 58-ма – це... Ну, такі відомі установи, в яких роками ми отримуємо скарги на катування, жорстоке поводження, нелюдські умови утримання. І ми намагаємося знайти комунікацію з керівництвом цих закладів. Якщо ми бачимо, що є конструктивний діалог з керівництвом, то тоді ми відправляємо звіт саме керівництву цього установи і в такий спосіб намагаємося зробити таку комунікацію і усунути своїми зусиллями. Для того, аби ситуація зі знущанням і систематичним порушенням прав людини змінилася докорінно, потрібні зміни на законодавчому рівні, говорить Віктор Стебловський. Каже, необхідні пропозиції надіслав до Комітету Верховної Ради, та от відповіді звідти так і не отримав. І ТТ, і исправительних колоній буде знаходитися хоча б один раз в неділю дежурний, пускай будет это называться волонтер, грубо говоря, там адвокат, к которому можно прийти и пожаловаться. Потому что ну, из таких учреждений, к примеру, написать бумагу для того, чтобы на нее обратили внимание, крайне тяжело. Никто на это внимание не обращает зачастую. Люди, бывает, пишут, к примеру, в прокуратуру, в генеральную, на беспредельные, к примеру, взаимоотношения там, с прокурором района. К прокурору района генеральная прокуратура отправляет все эти документы для рассмотрения тому же прокурору, который, грубо говоря, эти нарушения совершал. Наше мнение такое. Тут, конечно, надо к этому подходить ну, радикально и давить эту систему, потому что эта система не сломается. Більшість арештантів не знають своїх прав і просто не вірять у справедливість щодо себе, стверджують правозахисники. Тому, по-перше, радять запам'ятати головне. Конституція України гарантує рівне дотримання прав і свобод абсолютно усім громадянам. Обращатися за допомогою мають право не тільки осуджені і задержані, ну, які знаходяться вже під арештом, а й люди, які, грубо говоря, попали в ситуацию, когда их. В первую очередь надо сразу же обращаться в организацию, которая будет фактически ну, отстаивать их права. Допомога правозахисних організацій зазвичай безкоштовна, тому юристи закликають звертатися по допомогу і не мовчати про відомі факти катування та тортури. Якраз знання про права людини, знання інструментарію, як ним користуватися, цими своїми правами. І це дають людині впевненість в собі, навіть в таких умовах, коли людина перебуває за ґратом, навіть тоді, коли вона перебуває в статусі дисциплінарно покараного. Це надає людині сили і можливості реалізувати свої права в подальшому і все ж таки домогтися справедливості. Зараз наша країна взяла на себе обов'язки по інтеграції європейського спільноти, відповідно, обов'язки по обеспеченню надлежащих умов содержання, які би відповідали мінімальним, я підкреслюю, мінімальним требуванням європейського спільноти. Координати правозахисних центрів, які працюють на території України, контактні телефони координаторів в областях Уповноваженого Верховної Ради з прав людини можна знайти в мережі інтернет та дізнатися у будь-якого правника, яких ми, в свою чергу, закликаємо не бути байдужими до чужої біди і попри все стояти на варті дотримання прав людини, навіть тої, котра знаходиться за ґратами. Є у нашому житті речі, виправити які уже неможливо. Тоді треба просто навчитися жити заново. Адже якщо лити сльози через те, що немає сонця, ми ризикуємо не побачити краси зірок. Служба порятунку прощається з вами до наступного понеділка. Тримаємося.